сумки принеси. Первым делом сумки. Забув. Они тебе надо? Раньше боюсь сказать, думаю, спишь. Пришел, не взял. Они тебе надо? Мне не надо, женщина просила. Зачем? Хотела дать. Ну, собира женщина. Коллекционируя сумку? Да при чем сумка? Я за мальчика кажу. Какого шарик. Мальчика? Да где ты? За який шарик? Ніякий. За який шарик? Ладно, Фата, мене не тероризируй, я до двох часов больше не спала ни грама. Мені не треба такі передачі. Я б лучше участвувала в спектаклі, співала, щось показувала, а не для цього тут, треба чорті, вам... що придумувати, а я тоді не сплю. Пішов і тут лічиш, тут калічиш. Для цього треба вам було в актрисі йти, щоб співала. Та закривай холодина в квартирі, хай бухнує. Ну закривай, закривай. Я скільки чіпляла, поэтому відкрила. Бачу, я вже поспіла. Дячі, привіт. Я не сплю цілу ніч, з двох часов. А що, а чого ти не спиш? А чого ти не спиш? Того! Починаєш опять. Коментарії читаєш. Ти квітанцію взяв хоч? Яку квітанцію? Яку квітанцію? Який шарик? За який шарик ти кажеш? Таня просила шарик? А, ой, господи. Оце в мене тільки в голові, Танін шарик, розумієш? Ну, і те, що вона просила. Сонок, думала, ну, як сповню, привезу, і що? Кров з носа, треба шарик цей. Ну і через год, значить, принесу. Як спомню, так принесу. Мені голову руч не треба. Шаріками, маріками. Ну ладно, не кричи. Танями, манями. Ладно, не кричи. Шарик. На твої сумки. Бачиш чи не бачиш? Свої сумки. На. Що тобі на? Що? Забирай свої сумки. Ну, молодець. Все? Приніс. Да. Шарик. А де ще одна сумка? Яка? Написано там Флорида. Чорна сумка. Ти ніс. Второй раз. Первый раз я тебе дала вот эту, а тут и не с другу. Тут что, нема ее? Нет, конечно. Черная сумка, она черная. Красиво такая, Флорида написана. Пальмы нарисованы, там несколько городов. Не знаю, я так. Я тебе первый раз давала для этих, что Ирочка прислала тебе. С посылкой такие геморрой есть, чтобы ты знала. Вот это последний раз такие посылки. Почему? Потому что каждую вещь надо написать. Производство чьё? Сколько вы робили? Не робили, но она каже, я не знаю, на основе правила. Можуть вернуть. Можуть вернуть, да. Потому что каждый... Я в школе казала, кажу, Коля, если ты будешь на почте, узнай, за год у нас ничего не изменилось. Изменилось, вот я тебе объясняю. А, ты поздно объяснять, как уже послала. 1600 стоит отправка, 1600. Я поверю. Там люди писали, потому, что там 7000. Потому 12 килограмм я платила, то есть... Ну, да, 11 чи 12, 1200, 1300, вот, 1600. Я верю. 1600 отправка. Наземним. Самолетом. Я не верю, що геморрой. Геморрой, да. Самолетом трещем-то. Каждую вещь надо написать. Сколько она весит? Ну, Эдик, каждая я... футболка. Я знаю. Сколько она весит? Что производство? Сколько она стоит? Все. Сколько штук? Все. Каждую это вещь. Вот это теперь все. Вот это теперь потому все. Потому что у нас было нормально. Я носила, подписано, никто вот не ковырялся. А Эдик каже, мама, я написав, что там... Що там? Я ж не знаю, що там. Я ж не знаю, що там було. Секонд-хенд. Футболки. Я не знаю. Там не можна так секонд-хенд, поштучно. Я написав, що тапочки. Футболки. Футболки мужські, футболки жінські. Написав по 4 штуки. Плаття пару жінських написав. Куртка. Написав куртка. Написав конфети. Написав сувеніри. Написав отрез, матеріал там. Да. Більше я не знаю, що там. Ти написав, молодець. Більше я не знаю, що. А книги забив, видиш? Ну, книги треба було написати. Там можна було, якщо вони... А ж все спрашують, писати. Якого года, якого производства? Да, ну, оце ж, Эдик, як розказував, я була в шокі. Я думала, у Росії така дурість. Цікаво, ну, вже і не в нас. У нас. Хай, Эдик, почує, що ну, теж, нас, там, да. Это последнє. Приїжджають, якщо що буде, чи моє, чи яке, де я візьму, чи куплю, хай приїжджають, нравиться, бере. Ні, я знаю, кому віддати. Все. Спасибо, що здали. Хорошо, що не переписували. А він мені як сказав, мама, все, вес, і що воно стоїть, і все. От це вже производство. Все записали. Производство. Там же ще може бути в Росії ж там якісь ж санкції. Там, чорті, тобі ж то висилали щось із Америки, а чи можна там, якщо воно американське якесь производство? Чи можна, щоб Росії... Та чорт з ним може, що буде? Та я теж так думаю. Що буде, синок, перший раз нам чешу.
Обідно буде, жалко буде. Та ні, що в нас така дурістика? Дали квітанцію, вислали трахунок. Я школі до цього казала, Коля, у тебе там знайома. Позвони, узнай, які порядки за год. Ну, ти каже, що у нас все помінялось, дала список. Книги витащили, там би я б сама написала. Кожну вещь, що у мене бумажка є, що я переслала. Якби ближе були книги, книги б витащили. Зараз в інтернеті все є. Все таки на кілограм дешевше було. Менше, легше. Ну така де дурістика ці посилки. Така дурістика. Оце може, що ми тепер тобі не, такі, не такі родичі між Україною і Росією. Може того стали. Так і в їх таке саме на Україну відправка. Ужас. Та ну везде зараз таке. Я вже ніколи так не висилав. Якщо приїжджав, приїжджав. Деньги на зуби прислав. А так, щоб от ці посилки я в основному слала. Один год у Мелітополі, наверное, последний, два мішка слали, та ніхто не спитав. Написала секонд-хенд, одежда, обувь, все, ну, правильно. І пішло. Сувеніри там. Чотири тих треба тільки заповняти, чотири. А це то, ні, то вони самі заповняли чотири. А от їй треба було написати содержимое, і конфети, і скільки вес, я ж не знаю, написав 2 кілограми. Нема два. Нема два? Нема, менше. Ну, написав 2 кілограми, 300 гривень написав, я там знаю скільки. Кіло 300 написав? 2 кілограми, 300 гривень написав. Я там знаю, скільки. Ну, тепер вже все, синок. Якщо б знали, я б вдома підготував. Дома можна було. Ми ж тут перебирали два рази мішки, два рази. Я й так позаписувала, що відправляю. Понімаєш, у мене бумажка тут. Я туди письма не писала. Я по телефону, думаю, скажу, та й без мороки. Понімаєш? Тепер будемо знати. От це все, і діткам скажу, все. Не бандеролі, да, нічого. Це? Пересилка дорога. Раніше, помниш, бандеролі слали, бандеролі, гвоздиками забиті, такий був сургуч, от та печать. Да. Така інтересна була, як бандероль. Печать шльопай, а під печатью это, канат оцей, він должен бути цілий, а сверху раз, туди печать, да. І все, і ніхто не трогає. Як воно, сургуч називалося? Да, да, оце таке, да, да. Кругленьке, со штемпелем, да. Ліплять, і там яка почта, можуть написати, навіть, що Україна там, чи... Чи от здорово було, як посилка. Здорово, підписана кришечка була. Вообще, мені не подобаються ці нові порядки. От це, що хочеш, каже. Я скучаю за Совєтським Союзом. Все, поїхати в любий конець Совєтського Союзу. Сідала, гроші, гроші, Воркута. Де Мелітополь, де Воркута, подивіться, де знаходиться. Тетяна Васильівна, ноги здорові, молода, таскала все, груси 400 і 300. І що мужики слітарали. Бувай, і пролітали. Бувай, пролітали. Що мужики вслід кричали, що ви робите, вам рожать, да? Да, кричать, ми йдемо по перрону, я менше важу, як одна коробка, я по дві несла. От ви представте собі, коробка з масла, вона толста, хороша. От ето її відкриваєш доверху всю, туди вставляєш, розкриваєш точно таку, вона виходить двойна, купляєш хорошу канат. І починаєш обкручувати, а зверху ще й ручку робиш, щоб руки не душили. І оце дві коробки в мене, вони по 25 кілограм стоять черешні, і по дві коробки з маслом, теж щось важуть. І дві, несу по перрону, поїзд московський, ще який, куди нам треба їхати. Кричать мужики, баби, що ви таскаєте, рожать не будете. У мене тільки одна Іра була. Значить, мені десь 27. А тетя Валя таскала, ні? Тетя Валя теж їздила, так. Да. А вона з тобою їздила? Вона мало. Вона мало їздила, вона вже поїхала працювати зі мною. Як я їй сказала, Чехов, ото тоді Солєв. А, ну це да. А черешня вона не торгувала? Так ні. Валя тільки отримала Даршалуйса, і направо міліцію, що я в неї пакуюся, її оштрахували на год, а дід тоді його вигнав. Це не скажене, а дідусі і ви знаєте. Квітанцію мені дай. Так квітанція в мене в електронному віді, вона тобі треба. Точно? А так ти бумажку не взяв? Да, я вже дома. Третій під'їзд, да, ви знаєте, да? Со сторони, от якщо сліва направо считати, якщо на дом смотреть, сліва направо третій. Третій під'їзд. Що це? Да, сліва направо. Зараз я спускаюся. Кур'єр, да? Да, кур'єр дзвонив мені сьогодні. Мене жінка, да, якісь цвіти. Жінка, що мене обирає. Женщина убирає, так спав, а кур'єр каже, цвіти заказали. Я ото піднявся. Цвіти? Ну, хто цвіти тобі дав? Мені цвіти, тобі? Та тобі, хто мені. А що, який праздник? Я не знаю. Чи день рождення продовжується? Я не знаю, мам. Я тобі сварила гречку. Спасибо. У мене, ребята... Расстройство кишечника уже день третий, наверное, особенно с утра. Як сяду, падла, аж живот болить.
І вже такого вроді нічого. Вчора на ігрі їздив Ольгу Леонтівну, бачу, привіт мамі передавав. Виглядає. О, здравствуйте. Спасибо большое. Ого. Спасибо. Всего хорошего. Кур'єр смішний, все саме бачили. Такий мужчина імпозантний. Ну, цей сусід помер у 41-й квартирі. Під мамою дідусь помер. Боже мій, кошмар. Кошмар, від коронавірусу двоє. Жінка в другому під'їзді. Це те, що я знаю. Це от в одному домі, так сказати. Так жалко. Був такий костяк, так сказати, от в цій квартирі теж умер 54-й під мами. Був такий костяк, знаєте, у нас. Ой, к сожалению. Вон кораблик. Едіка дожидає. Плить по Дніпру. Іди приймай. Побався. Да, не то, чи медведь, чи суслик, а медведь. Так. Чи заміти? Пока ми тут нема. Ні. Не нажимається, ніде не бекає. Не мекає. Це що у нього за тріпанація? Кого ж это? С праздником, днем святого, улыбайся почаще. Ой, девочка, от... А, это мне, а не маме. Это мне, а чё ж маме? Чё я тормоз? Улыбайся почаще, тебе это очень идет от девочки из Киева. Спасибо большое. А, вот это она мне звонила, девочка. Я думал, то курьер. Я думал, то начальница курьерства звонила. Сказала, что на какой вам адрес отправлять. Я подумал, что это маме. И говорю, планетная 3. Потому что я все равно хотел ехать. Посылка от Стаса где-то тут телепается уже по дороге. Вот. А у меня женщина работает до 2 часов. Это мне. Ой, видите. Блин, что ты проказать маме. Спасибо тебе, девочка, с Киева большое. Я тебя оторву. А це хай буде мамі. Скажем, що мамі. Спасибо большое. Такая, улыбайся почаще. Ой. Хай буде, хай думає, що їй. Ну дивись, якісь цвіти, не знаю от кого. Ой, Боже мой, спасибо. Не знаю, що це. Ой, здоров'я якесь. Ага. Сумені такі красиві. Не знаю, може написано, подивись. Молодець, що ці приніс. Ну, в тебе повинна бути чорна, хороша сумка з двома ручками. Я тобі дві ті раніше давала. Ладно, поїщу, ма, я не знаю, де вона, що вона. А утюг Надін, бо питала, живий? Ти не ніколи дав? Та ну живий, що я? Ну все. Куди його дам? Я ж Надя обіцяв. О, ці не красиві. Ой, ти мій красивий. Ох, ти питерський, красавчик. Красавчик питерський. В Питері всі такі красиві коти, як ти. Ага. Красавчик у мами живе.
Красавчик. Мама вся любовь красивая. А если бы... Ух ты! Спасибо. Це Роз, мені спасибо. Не знаю, мам. А подивись. Нема внутрі? Я не бачу. А внутрі нема? Ой, не бачу, синок. Якийсь, мам, тайний твій поклонник, навірно. А? Якийсь твій тайний поклонник, навірно. Якийсь, це... Анонім чи що? Я в шокі. Я в шокі, синок. Може, тут серйозки? Ні, зараз буду це розв'язувати. Красиві рози такі, спасибо головне. Такі красиві. Мама цвіти. Хай мама радується. Так можна одними цвітами порадує двох людей. Ну як я буду благодарити? Не знаю. Савило, там ножички, дай, синок. Я не вбираю, щоб якщо тобі треба, щоб я вже не бігала туди і ти не ходив. Ой, стільки довго з посилками були, чи ні, чи вона вам сказала так? Та сказали, там писав, не знаю що. Я таке писав, не пойму, що писав. Ні, ну ти на подобі написав. Футболки, плаття, я тобі казала. Два плаття, куртка, футболки. Отаке, там штанішки, які сьогодні, ті такі, лосіночі, що може на старшу дівчинку. А їм ото зеркальця три штуки усім, і гульнаски маленькі такі для сумочок. Колокольчики, ото що Іра давала, Ірина кофточка там. То колокольчик, кстати, написала Марина. Що то її колокольчик? Яка Марина? Яка Марина? В тебе багато Марин? Який її колокольчик? Ото йде секс написано. Я не знаю, мама вже відправила. Мама вже відправила, я не знаю. Мама вже все одно, вона вже відправлена. Не думаю, що я прямо така пам'ять. Я сама все позабула. Правильно, мам, не треба. Тобі нічого запам'ятати. Вот. Я не люблю, ну зачем вы высылаете, не кажут кто. Ну так вот. Ну як? Этот красный колокольчик с надписью «Секс» я покупала в секс-шопе вместе со стрингами для видео для хейтеров на день рождения твоего канала в 2019 году. Теперь им будут играться Эдик с гульнаской. Надеюсь, твои стринги в мешок с гуманитаркой не попали. Я нет. Представляю распаковку посылки, что у нас подумают дети. Там, вот эти трусы, вот это... Черта, як казав Петросян, тут черта і більше ні черта. От вона пише, що надіюсь, твої стрінги в мішок з гуманітаркою не попали. Ні. Ні, Маринка, ні. Я представляю розпаковку посилку, що у нас подумають діти. Нічого не подумають, бо ті не пішли. Стрінги. Он хтось пише, Маріна скріншот прислала, що хтось пише, он кілограм посилки в Росію 450 гривень, 15 кілограм 7 тисяч гривень. Ні, 1600 вся посилка вийшла. Ну не знаю, як вони там вважають. 15 там. Кілограм, да? Да. Чи 15, чи почти 15,5 навіть. Ну да, так і буде. Хорошо, да. Що ту сумку витащили. Якби ближе були книжки б витащили на кілограм, бо ще менше. Ну не витащили. Ну все вже, синок, уже все. Я просто не хотіла, щоб ти ковирявся, там нічого запретного нема. Ну діло в тому, що було хорошо сложено, щоб мені підписати. От це, тільки за того. А так я не боюся, у мене чоловік сидів, помагав. Нема саме. Нема? Ну. Ну, значить нема, мам. Ну, хто це такий? Попитай. Ну, откуда я знаю? Ну, хтось, може, прислав, не хоче б називатися. Ну, як це так? Ну, а так. Кому я буду казати спасибо? Тому, хто прислав. Ну, спасибо большое. Приятный букет. Только не знаю, у меня день рождения закончилось. Чи это йде продолжение, чи що? Да. Як це считать? У мене ще он покажи, які цвіти красиві є. Ще стоять, я ухажую за ними. Не спала, так я цілу ночь перебирала. І цвіти промивала кончики, і водичку міняла. Ходю погано, шкутильгаю з тими графинами чи цими вазами, щоб не шльопнутися, не розтягнутися, не розбити. Не переживаю за ногу, переживаю, що люди ці поб'ю. Послідні вази. Спасибо, Женя. Євгенія. Очень жалко, що я навіть не можу назвати ім'я чоловіка. Очень жалко. Так це ще не все. Які добрі люди. І ще щось? Так. Да. Ще, синок, я не можу. Це може ти, синочок? Я не можу. Я вже всі розпечатала це. Ага. Ой. В одному пакеті, що я розкривала, уже полпакета осталося. Стільки було таких накручені, а понасовували і палки такі короткі, товсті, понімаєш, що був більший. Всяка хір'я, як почала розбирати,
Боже, половина виконала, пол это осталось, пол букета. Так, я покажу, який. Оце ж так закручують і людям у бумаги продають, понимаєш? Я б їм голови подрубувала. Хто так продає? Люди гроші платять, а ви наживаєтесь на тих копійках. Ніяк не наїстись. Мама, тебе швидко. Тебе треба було бути жіною Сталіна. Ти пробала голови в місті. Ми правильно зробили. Сталін жорстокий був, правильно діло. Ще мало поубивав. Мама. Смійся, стільки хочеш. Хай похмили. Стільки хочеш, смійся. А народ, подивися, який. Що толку, що в нас нема строгості, розхлябаності. Тільки грибуть собі і все, в отличі від тебе. А ти мені вважаєш, які в мене ошибки. Так я прожила 73, в мене ошибок, а ти ще 40-ка нема, вже більше в тебе ошибок. А що ще буде 30 років додавити? Представ, ой, я, наверное, не проживу з коками. Коля й то сказав. Я, наверное, не проживу з коками. Тетяна Васильівна, я теж, знаєш, синок, казала, я не доживу до пенсії. Пенсію раніше давали, всі пам'ять, Тетяна Васильівна не обмане. Я не брешу. У 55. Як було 30-40, та я не доживу до пенсії. А взагалі, якщо хто підходить до мене, зустрічається. Мене скільки болячок, він вже, що мені кажеться. Та в мене мало, синок. Я не дотяну. Синок, треба лічитися, менше тратить нерви на отих нехороших, не куколок, я не знаю, як їх назвати. А куколки хороші люди, хай будуть куколки, хай тобі хороші сорта желають. Не треба подарки отакого, не треба дороговизну. Так само і мені, не треба бриліанти, золото, не треба. Вислали люди від чистого серця. Не висилають, я не прошу. Откритку підписала, лів телефон, знаєш, набрала, поздравила, і більше мені нічого не треба. У мене все є. Якби може, ви б мені ногу вислали. А я б оті всі бірюліки пороздарювала. Всім чужим людям. Ну, не можна цього зробити. Я б рада була, щоб нога. Тому що це все можна со здоров'ям купити, а ногу ніяк не можемо зробити. Ні операцію, нічого. Я не видержу, мені можуть збити той сахар. А во время операції, откуда я знаю? Та куди вже ділити? Ніколи, ні в якому випадку. Усі кажуть, можеш, Тетяна Васильівна, читання, хто як називав, кому як. От, ходи своїми, стільки зможеш, стільки Бог відміряв, і все. Буду тут рачка лазити у тому, аби тільки я сама могла себе. Самовка, піди поди, виключи цибулю, бо погорить. Я водички налила, щоб вижира. Потім я доділаю, синок. Я піду, то хочу зробити масло туди. Зайчик, що ти заглядаєш? Чи це не варе? Ні. Ні, хай натушиться, там ще води много, мам. Цибуля треба. Там води много, хай тушиться, там води много ще. Да? Ну я спеціально жужу. Воно єлі-єлі кипить. І тихенько пухне, да. Я синочок, щоб не згоріть, бо лук тоді не вкусний, як пригорить. А так він з м'яском буде, тушиться, бо буде. Я ж хочу тобі все свіженько, синок. Все ти сварить. Ж бачиш? Ой, Боже, оце мені ще. Да. Та ти що, славе, люблю. Так це з світами. Да, отут була, бач, мам, нічого не написано. Ой, ну що ж це таке? Спасибо. А в мене там, знаєш, що стояв? Тоже подарю Родіку. Стояв кот. Зіна каже, Тетяна Васильівна, у вас отак, де ви жили на квартирі, Ірсінг. Кровать була в ігрушках. Или як це називається? Я кажу, зараз поубирала, один кот. Приберіть, подаріть, каже Родіку його. Кажу, ладно. А оцього я оставлю собі. Зайчик красивий. У мене мало що осталось, синок. Всі ж пороздавала. А Коля ж мені купляв кожен. Будеш красивий мішка. Спасибо. Будеш гратися з ним. Хай буде між хай отото, де ти, і з Колею, і хай мішечка буде. Я ховати його не буду. Новенька, свіженька. Уже кота бачили. Кот теж новий, я ж нікуди його не тягала. Він похожий той кот на мого пусіка. Тоже світленький, красивий питерець, петербуржець. Красивий, да? Моргаєш мені. Ти красивий, да. Красивий, навіть зрителям, які мене не люблять, зрителям теж кот нравиться. Всі кажуть, що прелість, кот прелість, да. І попав до мене, до ведьми такої. Я його люблю і цілую, і розчесую. А то ви думаєте, у мене коти були в селі, не переживайте. Собаки, коти. Собака бігала, проволока така длінна, будка, там забитий кол такий, вона по проволоці бігає, а не одірветься, ні. І все. І якщо тільки хто в двір заходить, собака лає. Уже хазяїн дивиться. Кошка була красива, цвіт. Я так рада за того котика. Мені як сказали, я навіть не вірила. Артема два рази перепитала, що взяла жінка на виїзді із Дніпра, як їхати на Запорожжя, живе там, жінка взяла кота.
Ото, що в Сашу. Да, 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 а да. ти мовчав, я так Чого? рада. Я ж відео показав. Я так, ну я, значить, пропустила десь. Десь синок пропустила. Другий раз включу, побігла, щось там роблю. Ага, прийшла, це вже пройшло, вже ж не повторяється. Понімаєш? Поэтому пропустила. Ой, така рада, слава Богу, взяли. Такого ну, хорошого. Саша сьогодні написала, що він напісяв її на диван. Да? Да, і це ж парень теж жалувався, що пісяє на диван без кінця, каже, і то віддав він. А, то він ну, назад. Ну, от видиш, у Саші він був на кухні там в основному, коли це саме. Він у Саші не було можливості де напісяти, розумієш? Ага. Непонятно, що б він діяв, якщо б була відкрита квартира, може і там би ссав, розумієш? Ну, може да. В нього з почками щось? Може. Тому що, якщо так, котел, так скажи, пісяч... якщо навіть на дивані, хай вона стеле на диван. Та ну, мам, ну вона ж не буде, жінка, постійно клейоночки стелити. Ну, ні, ну постелити. Буде ссати, це проблема. А? Буде ссати, кот, це треба щось з почками, мабуть, може бути. Ну, а можна і так зробити, нічого страшного. Ой, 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 не поламалась, ні. Та ні. Ні, ні. Ні-ні-ні, роза, думаю, бо буде тоді не таке чисто. Красиві рози, спасіба. Синок, ну хто ж це таке мені красиві дав? Такі. Зайчик, не знаю хто, дівчинка, мальчик, жінка, мужчина, спасіба огромне за мішку, я його вам положила. І хай то я його положив. У мене на кроваті. Один большой мішечка, хай не мішає. Тому що в мене котик лежав, він теж новий. Котика я подарю, а це хай постояв у трошки в бабушки, може і той туди і мішечка. Я думаю, ви обіжатися не будете, якщо со временем подарю своєму правнучку. А то думали, що я його не люблю. Мені як ото я прочитала один раз, я не то що розстроїла, думаю, які є люди дебільні, чесно. Знаєш, що пишуть? Ой. Мам, ну людей правда багато тупих, ну що ти діти, ти одне кажеш. Єсі правду, я ні, не хочу, ні, ти я кажеш, не що за люди... це хочу. Да, я тобі кажу, що людей правда багато ненормальних, ти кажеш одне, вони кажуть ні, друге. Ні, ну так перекручують, а да. Так то ненормальні. Ненормальні, що в мене десь четверта дитина. Це що в житті такого нема. Ненормально те, що Ведіка одне яйцо, ненормально, що Ведік шестимісячний. То я казала, була 6 місяців беременна, в Башкирії готувала кушати бригаді, а він тоді кидав бутлем смальця. На мене. Мені 6 місяців Едіком була беременна. Я хотіла їхати, робити іскусственне. Підійшов Аршалуся сестри рідної Жені, муж Самсон, він помер, царство небе. Ой, Таня Джан, не треба, він бачив, як осколки валялися, підмітав, я не стала підмітати, думаю, прийдуть хлопці, я скажу. Ось обідать і ти, а він швирнув на мене бути, полетіла і каструля із гороховим супом, на це обід ось, риби нажарила, торе сварила, що мені робити, люди зараз прийдуть, роботають, їсти хочуть. Я давай швидше їсти. Це не трогало. Прийшов, я почала йому жалуватися. Він каже, Таня Джан, не їдь, дитина вже жива, це іскусственне роди, це живу дитину викидати. З тобою таке було. Бо тому що гуляв, гуляв і ще гуляє. Хай гуляє, дай Бог йому здоров'я. Понімаєш? Так отак. Поэтому я так скажу, що ми за це балакали, що я що так сказала. Що шестимісячний Едік. Ні-ні, ну а от це я, звісно, мені обідно. Ні, оце ти казала, що... сказали, пишуть теж, ой... З таким воодушевленням, з такою радостю у глазках такі ті йдуть, як тобі сказати, вираження ОЛ. Така рада за этого, за Родіка. А я сама сидю і думаю, неужелі ОЛ лучший Родік, чим рідні прабабушки? Так от я хочу вам сказати, я пережила. Моя бабушка Матвієва Анастасія Владимировна. Вона померла. 75, мені ось 73, у 75 в неї рак кишечника був. Вона за 2 місяці вбралась. Що поїсть вирве, що поїсть вирве. Повезли, тетя Валя повезла в Мелітополь, там глянули, сказали, все. Це четверта стадія. Розрізали, поїхала забирати, вони кажуть, ми нічого не робили, вона скоро помре. І воно на свіжу рану, бабушка вбралась. Нема. Бабушку знаю свою. Своя мама Ніна Герасівна Васильякович, це мої родителі, це вже Самвел, третя Ірочка і Едічка покоління. Перша бабушка Настя, потім моя мама, потім я третя, четверте мої діти, п'яте мої внуки і шостий родичка. Єдинственно внучка дождались, мальчика. Як бабушка чи прабабушка, чи чорт, що хочете, кажіть на мене, буде любить менше, чим якась ОЛ.
Та ну, мам, це пишуть просто так, а ти береш це до серця, як говорить, це істина в останній інстанції. Ну, а то, понімаєш, ну, мам, нормальні люди мам, так не так повірять. Мам, послухай, ну нормальний чоловік так теж не повинен реагувати, як ти. Ну, мені ну так, люди пишуть, мені що, мам, ну люди будуть писати, і спеціально будуть писати. Так є, а такі. Зачем ти, ну зачем ти так на це... От він вичисляє. Він каже, мам, я вже тебе знаю, каже. Мам, ну зачем ти так на це реагуєш? Ну, та все, не хочу, я оце сказала. От лучше, Ольга Леонтьевна, я вчора був на... Лучше давай, синок, будемо з тобою. Я був на ігрені вчора. Постирань. От Ольга Леонтьевна, привіт тобі передавала. Спасибо, каже, я з нею в карти граю, все. Каже, пай ну, приїжджає. Ну, може, вона не казала, брешуть, откуда я знаю? Хай приїжджають, люди пишуть що угодно, ти так та на це реагуєш. А на світу що пишуть? Мам, ну що тепер робити? Тільки 3 дні, як відкрили канал, уже стільки гадості на неї, то ужас один. Ну що тепер робити? А навіть якщо її не любили, я знаю, що її не любили. Якщо, допустимо, Андрюха був з тої області, а вона десь у Грузії жила. На нас, ми на Україні живемо. Якщо другий район приїжджає в Западну Україну, Івано-Франківськ, там всякі, понімаєш? Ми вже москалі, а москалі обично на росіян кажуть. А я живу всю життя на юго-востокі. Який я москаль? І то ненавидні, вони бандери, а ми москалі. Понімаєш? Ненавиділи. Якщо він її оттуда привіз, її там, звісно, не злюбили. Винуждена вона була уїхати. Це стільки год назад, уже этого, Колі 30 років, 31 буде, представляєш? Ото її там не любили, тому вони переїхали. Таке було, я таке знаю. А, не любили де її? Да, Западної України? Так, за те, що вона... Да, да. Може, і бабушка тоді її ненавиділа. Откуда я знаю? Откуда? Це затаєна обіда. Це ніхто не знає. Якщо я точно не знаю, я не скажу. А вона ж з Росії, Света, виходить, десь з Росії. Може, з Росії. Сосетії, а якщо навіть була вона Запорозькою, Дніпропетровською, Одеською, була б вона москаль. По-любому, з другої області приїжджаєш туди, з другого району, уже вони все сортирують. Ну це так у нас казали, це знаєш, мені кажеться, це бред якийсь. Саме був... так було. А ти ось поїхав, вже стільки год пройшов, кажеш народ во. Я да. Заключення хочу сказати. Приймали хорошо, да. Реактор там був, і на свадьбу попали. І, допустим, угощають, ніяких проблем, хоч ти на а русском. А тоді було тільки так. Ну, може... І от так. Приїдемо в Прибалтику, ми приїдемо, по-русски забалакаємо. Нету, нету. Тільки з гор спустився якийсь гуцул. Вуйко якийсь спустився, і гутари по-своєму. Вуйко – це мужик, да? Виносять. Вуйка – це мужик, да? Так, так, це по-западельськи. Вуйка, от як мужик. Він там щось і скаже, ляпне, що йому хорошу мазі не треба, там більйо дуже красиво, Прибалтика. Ти що? Там то як зраниця була для нас. Нам товару нету, нету, все. А йому починає гутарити і виносити. От тобі і все. Було розліччя, було, це не сьогодні, не вчора. Год 15-20 назад точно. От і Свята попала туди, перепльот. Так, спасибо огромне, ще раз. Красивий, очень красивий букет. Так, синок, я це така дурня з отетими всіми націями, язиками, да, отетими да, всіми, така равно, дурня. Все равно в кожного дві руки, дві ноги і голова, що, да? Так, що там ото, ось. Не. Ну, в кожної нації є хороші і погані. От іменно. Нема поганої нації, я ще в школу ходила, я тоді ще знала. Или язик, ну є такий да. Язик, є русський. Ну, з росіянами похожі. Є русський, є український, є білоруський. Ну, вони різні, вони похожі друг на друга, вони різні. В силу там, ну, как бы своєї культури, своєї там місцевості. У мене є відро зеле у ванної, виключай. Що треба казати, що нема українського язика, є тільки молдавський, є тільки і немає російського, є білоруський, ну що за глупость. Є язики, і це культура, і треба це. Держи хорошо, не уважати. Не роняй. Цибуля хорошо пахне. А де мам відро? Я тобі відро подам зараз, наберу. Положи, не ходи. Ладно, не ходи. Час не лише кото це, тільки не їм. Я візьму. У мене ж синочок повно. Ну хто ж це мені вислав, Боже.